rzeczą. Cały czas zachęcamy do oddawania głosów. Koniecznie głosujcie. Jeżeli chcecie się też podzielić tym, jak zagłosowaliście, czy zagłosowałyście, to możecie podchodzić tutaj i również... Czułość nasza, strona Ukraina, zażuriła się. Дивіться, я сюди прийшов з Вроцлава до Варшави за 6 днів для того, щоб, по-перше, показати Європі, не тільки Польщі, а Європі, що війна в нас продовжується і вона, війна не закінчилася. Я вийшов, в мене був перший день якраз 10 числа, коли в Україні були знову масові удари ракетні. Це перше, нагадати Європі про те, що війна продовжується, не закінчилась. Друге, звісно, подякувати народові польському за те, що була така підтримка від першого дня, і ми тепер дійсно розуміємо, хто в нас не просто друг, а хто дійсно в нас брати. І братами якраз таки оказалися польський народ в цілому. І третє, але воно, мабуть, що перше, найголовніше, я сьогодні приніс найбільший прапор, його звідси там не видно, він там, найбільший прапор, спільний прапор у світі, це польсько-український прапор, для того, щоб українці його підписали, і ми таким чином виставили його на аукціон для того, щоб на виручені кошти ми змогли придбати набори для розмінування, для того, щоб розміновувати деокуповані території України, Харківщина, Чернігівщина, та сама Київщина і південь нашої України, тому що ця проблематика величезних масштабів і не одного дня, і, на жаль, не завтрашнього дня також. ООН сказало, що нам потрібно близько 10-12 років з моменту спочатку розмінування. Тобто це процес дуже набагато років, на жаль, але ми можемо його пришвидшити. І я про те вже вийшов говорити і рахую, що це моя місія на сьогоднішній день. Я буду говорити про те вже, мабуть, до того часу, поки ми не розмінуємо наші території. Тому сьогодні так. Я йшов містами, селищами, полями Польщі, коли люди їхали, фотографували мене, чи там сигналили, то я рахую, що це, мабуть, що було адресовано Україні, щоб показати, що український дух, українська нація, вона єдина в боротьбі. І сьогодні ми показуємо тут нашим референдумом спільним, що якщо, наприклад, Росія там якимось псевдореферендумом, цими самими бумажками вирішила так, що вона може забрати наші території, то ми легко вирішимо так само, що ми можемо забрати цю амбасаду і передати його, і, будь ласка, у власність України. Ну, а чому ні? Чому ні? Тим більше, я рахую, що у нас на референдумі, на нашому сьогодні, більше людей, ніж на тому псевдореферендумі в всіх областях разом взятих. Тому за нами правда, за нами свобода. І сьогодні Україна демонструє не тільки свободу, а вона демонструє те, що Україна може виборювати цінності світового масштабу. І ми є епіцентром сьогоднішніх, сьогодні тих цінностей, які світ сьогодні вибудовує в своїй новітній історії. Тому я сьогодні знову ж кажу, тому я... Wiesz, ile to śmierci tysięcy takich jak ty ludzi. Ambasadora będzie czekała. Liczymy na to, że jak prezydent, premier i minister spraw zagranicznych dostanie list, to w poniedziałek podejmą właściwe kroki i być może użyją tej taczki już wkrótce.